Лише півтора десятка присутніх у конференц-залі одного з недешевих готелів обласного центру. Саме так непублічно і, очевидно, не дуже дешево обійшлося організаторам, а це дві громадські всеукраїнські організації, оприлюднення їхніх досліджень щодо боротьби з корупцією. Не наша вина, повірте, що не прийшли громадські активісти. Ну, вони, можливо, зайняті. Є, і я зв'язувався з керівником новообраної у вас громадської ради, а вони ж представляють інститути громадянського суспільства. Так же ж? Була інформація на сайті про те, що є. Ось і представники засобів інформації і все. Тому тут діло в інтересі. Можна знайти, навіть якби ми в полі сказали, якби був великий, скажімо так, може не зайняті, може щось інше. Я не говорю, що це не цікавість. Можливо, щось інше, завадило, зокрема. Головний меседж зустрічі – громадськість повинна і може сьогодні активно протидіяти корупції. Окремим пунктом нового закону про запобігання корупції, відповідно, передбачено таке поняття, як моніторинг способу життя. Що це означає? Що конкретно зацікавлена особа від громадянина до державного органу дивиться декларацію, дивиться, відповідно, статок конкретної особи, на чому людина їздить, на що, відповідно, де відпочиває, в якому будинку живе, що в людини нове отримала, відповідно, цього року, і співставлення зарплати. Якщо це не відповідає відповідно рівному доходу, тобто ми маємо конфлікт із способом життя, моніторинг способу життя, не відповідає відповідно зароблено, це вже робота відповідних антикорупційних органів. Чиновник говорить, що я чесний, я прозоро, живу на зароблене лише, на заробітну плату. А є інше, стиль життя, це землі, це житлові будинки, це квартири, це гаражі, це дачні участки, це подорожі, це навчання за кордоном, це годинники, які швейцарські і так далі, це одяг дорогий. І коли ми звіряємо сукупний дохід офіційний, і оце все, що я сказав, то воно не йде. Активісти застерігають, декларації чиновників не завжди відповідають реаліям. Щоправда, посадовці Хмельниччини, яка за соцопитуванням визнана ледь не найкорумпованішою областю, звітували чесно. Громадські активісти закликають подолян проконтролювати створення в області антикорупційних інституцій. Йдеться про формування територіального управління Національного антикорупційного бюро України, яке розташовуватиметься у Хмельницькому. За планами під його юрисдикцією опиняться наша область, а також Вінницька, Житомирська, Рівненська та Чернівецька. Але коли розпочнеться його формування, поки що невідомо. На сьогодні Національне антикорупційне бюро має лише одного працівника – директора Артема Ситника.